за все, що віддаєш нам із любов'ю. Слова вдячності за те, що ми маємо честь з вами працювати і бачити всю вашу творчість і всю вашу працю, тяжку і легку працю в нашому коледжі. Сьогодні наші студенти робили вам низький уклін, і ми маємо честь всі викладачі, які працюють разом з вами, зробити теж низький уклін за вашу творчість, яку ви пронесли на протязі всього свого життя. Ви нас навчаєте наших студентів і викладачів жити з поривом до найкращого, найвищого і найсвітлішого. Ми за це дуже вдячні, тому ми вітаємо вас, Рафаїл Боліславович, бажаємо вам міцного здоров'я, вам і вашій всій родині. Людмила Васильівна, дякуємо вам за ваші жіночі крила, які оберігають Рафаїла Боліславовича. Вибачте, ми дуже хвилюємося. Рафаїл Боліславович, нехай ваше серце б'ється завжди в ритмі щастя. Ноги еліта зділа їх. Танець – це ваш пульс, ваше серцебиття, ваше дихання.
це ритм вашого життя. Робити хореографію – це не ремесло, це Божий дар, талант. Тож, вітаючи вас з ювілеєм, щиро бажаємо міцного здоров'я і довголіття, неймовірного натхнення та рясних врожаїв на творчій ниві. До вітального слова запрошуємо директора коледжу Миколу Петровича Покропивного. Дорогі студенти, наші гості, шановний Рафаїл Борисович. Ніна Константинівна дуже хвилювалася, аж голос пропав. А я маю гарну репетицію, бо я вже не перший вітаю. Рафаїл Борисович. Багато з вами часу ми особисто провели. Згадуючи таку гарну нагоду, ми нещодавно говорили на одну із тем, що моє життя, ваше життя складається з 66-го року, коли я прийшов поріг цього закладу і так залишився на 60 років. Я пам'ятаю цю розмову, коли були в Канаді, і багато наших людей від'їжджали, ви зателефонували мені, то ви залишаєтесь ніколи. Оце така впевненість ніколи. Отут ваша доля, тут ваші думки, тут реалізація всяких задумів. Не всіх, я думаю, ще. І сьогодні, говорячи про ваш ювілей, знати для нашого закладу, відомий на весь світ, Рафаїл Борисович. Я думаю, як ми часто говоримо, а де не війна, не такий період був, зовсім не такий. Але сьогодні ви відчуваєте від колективу, студентів, викладачів, колег велику шану і повагу. І я пам'ятаю, згадуючи ту ж Канаду, як ви кажете, я щось чую, друг друзі, і ніхто до сьогоднішнього дня не знав. От там і далі у мене в кабінеті. Другу, найкращому другу, привіт, Рафаїл Борисович. Я її дуже ціную. І сьогодні, коли ми говорили, хай банально ця буде подяка вам від коледжу, Рафаїл Борисович, низький уклін, спасибі вам за все. Ноги й літа вам. Дякуємо вам, Микола Петрович, за щирі та теплі вітання. Тож, дорогий наш ювіляр, в знак шани і вдячності прийміть цей музичний подарунок. Yeah.
Рафаїле Болеславовичу, ваш професіоналізм викликає захоплення кожного з нас. Та не менше повартують ваші людські якості, завдяки яким сьогодні в цій залі зібралося так багато ваших рідних, друзів, колег, вдячних студентів і шанувальників. Аби привітати вас цією прекрасною датою, охочих дуже багато, тож не будемо марнувати часу. Запрошуємо всіх бажаючих до привітання. У мене трошки символічний, екібанк. Бутон рози, якщо хто цікавився історією балету, це символ балету, видіння рози, був такий балет, або бутон рози, так і так називали. А пальма листовка – це символ першості. Я віддаю цей символ першості серед хореографів. Ми вийшли тут від старого і не дуже покоління старого людини. Той колектив, який ти вклав дуже велику творчість, серце, наснагу, ну майже пів життя, і творчого, і фізичного. Шана тобі і подяка. Для таких, як я, молоденьких тоді, ти був вчителем першим і самим найкращим балетмейстером, як ми тоді тебе познали. Для когось ти потім став колегою, але завжди ти для нас був дуже поважним і близьким другом. Для нашої родини взагалі. Так що ми тобі дуже вдячні за всю твою творчість, за твою людяність і за твою небайдужість. За всі присутні і за нас. Ну, я трошки далі продовжу цю тему і скажу, що це і Льодок, і Родослав, і вся область наша зробила, Бориславщина давав взагалі консультації всій хореографічній громаді нашій. Тому я хочу завершити наше таке вітання твоє і всі присутні такими словами. Одна з щедрот, що Бог послав людині, це доброта. Вона всіх нас живить. Творіть добро щодень, сьогодні, нині, живити нині. Бо так Господь велить. Зі святом! Рафаїло Борисович, я не буду багато говорити, але я бажаю вам щиро від всіх присутніх міцнючого здоров'я на довгі-довгі роки і під мирним небом України. Вітаємо! Рафаїло Борисович! На першому поверсі бабули сказані слова «Клоніться, люди, вчити своєму». Так склалась доля особисто в мене, що перебуваючи всі на коледжах, мені випала честь попасти в ансамбль пісні і танцю «Льодоцвіт», де головним балетмейстром був Рафаїл Болеславович. Саме завдяки йому я продовжила опановувати професійне мистецтво танцю. І так склалась доля, що нове покоління разом з вами, ми теж за ці роки і на заходах на багатьох, ми з вами разом пішли по життю. Я дякую долі, низький вам уклін за те, що я від вас особисто, як студентка і як колега завжди, брала і намагалася реалізувати в своєму житті. Ну, а наші студенти... Ми саме ті вдячні студенти-випускники. 2011 року. Боже, стільки було тільки, що говорив, перепрошую, я тепер нервую. Ми хочемо вам сказати, що ми вас дуже любимо, вас вітаємо і бажаємо вам мирного неба і всього самого найкращого.
Живіть ще довго і щасливо. Я вам дуже дякую за ріст своєї кар'єри. Ви мені дуже-дуже допомогли. Ви мене так підтримали колись моє училище, коли я навчалася. Ви мене дуже підвели, що я ще зараз працюю в Люнку. Дякую. Дуже вам дякую. А ви знаєте, в який день тижня ви народились? Ну так, вівторок, середа, четвер. Ми знаємо. Ми знаємо, що це було в понеділок. Знаючи день, число та місяць вашого народження, ми склали ментальний гороскоп. І, як з'ясувалося, у понеділок зазвичай народжуються люди з дуже сильним характером. Їх важко зламати, змусити змінити свою думку. Люди, народжені 3-го числа, мають чудову енергетику. Вони вливаються у будь-яку компанію, адже неперевершені комунікаційні здібності та чудове відчуття гумору дуже впливають на це. Крім того, народжені в перший місяць року зазвичай амбітні і підтримують порядок у всьому. До того ж, вони досить консервативні, дуже розумні та начитані. Рафаїле Болеславич, ви ідеальне відзеркалення гороскопу, ну правда? Проте, ми не знайшли відповіді на головне питання. Звідки у вас ця всеохоплююча любов до хореографії, ця безмежна відданість улюбленій справі, можна сказати, справі всього життя? І ми копнули глибше. І те, що ми відкопали, може бути сюрпризом не лише для всіх присутніх, а й для вас самого. Спочатку ми подумали, що прогавили якусь дуже важливу деталь. Може, не врахували погодні умови в день, коли ви народилися. Тому зробили запит до архіву гідрометцентру. І дізнались, що в той день несамовито гуляла куртовина, напала з морозом у мінус 32 градуси. Ну, погодьтесь, не дуже сприятливі умови для танців. Отже, не те фує те. Тож ми зайшли з іншого боку, поїхали в архів пологового будинку і ось там знайшли воістину унікальний запис. Спочатку в документі не було нічого особливого. Все стандартно. Час появи на світ, ріст, вага, група крові, ну, все банально, як у всіх. Та чим далі, тим цікавіше. Все прояснив запис акушер. Я цитую. Вперше за свою 40-річну практику мені не вдалося запеленати немовля протягом години. Цей хлопчик постійно тягнув носочок і виписував крихітними ніжками неймовірні кренделі. При цьому прихлопуючи рученятами, наче бравий танцюрист. Та найдивовижніше те, як плаче це немовля. В той час, коли інші новонароджені видають звичні звуки у нього виходило якесь, увага, брізе, брізе. Я думала, може, у мене щось зі слухом? Чи тобі так чхає? Але ж ні. Інші чують те, що і я. Невже іноземною плачу? А наступний запис від 05.01 року нам відомого ще цікавіш. Я втрачаю здоровий зглузд. Зайшла в палату з новонародженими, раніше плакали собі хто як хоче і скільки хоче, верещать та й годі. А сьогодні, під час загального ленту, малюки з прізвищем Малиновський була голосніше всіх таке. «Пасе партери, гран патман же те брізе!» Я звільняюсь. Отже, всі таємниці розкрито. Ви більше нічого не приховаєте за своєю стрункою поставою у майже першій позиції. Дякую, Болеславович. Ну, звісно ж, це все жарт. Проте у нас є серйозні підстави вважати, що все ж таки ночами вас тихенько підколисувала сама терпсихора. Ви знаєте, що це майже правда?
Це вся правда. Чому ви вірили, що я в понеділок народився? Я не цілком. Вірно, що мінус 32. Могло бути. Ті часи мінус 25-30 це було нормальна зима. Нормальна. Так що могло бути. Дещо. Чи я плакав, чи кричав щось у сні? Та! Це я вже тут свідомо пам'ятаю. Ні, знаю, це мама бігала отак лобом подушку, це зверху і плачу. Мама бігає, що, сину? Тобі щось буде? Ні. Тобі ти щось хочеш? Ні. Що, що ти? Все, нічого, все нормально, а я в плачу. І в кінці-кінці вона сказала, ми тут накопали. Накопали. Добре, що далі не купнули. Було сказано, що ви все життя віддали хореографії. Спокійно, я дійсно не знаю. Добре, що нам допомогла. Душа хай завжди буде молодою. Хай вам грязні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою. Хай друзі щирі в ваш заходять дім. І ласка Божа завжди буде з вами. Зозуля щедра напує 100 літ між мирним небом рідною шанованому колективі національного обряду Родослав. Я дуже ціную все, що ви зробили за всі ці роки. Але я хочу сказати, що ви дуже багатогранна людина, і для нас всіх ви є творчим натхненником. За що я вам дуже-дуже вдячна, тому що ви мій вчитель. Ви людина, яка
розуміється не тільки в хореографії, а взагалі в мистецтві. І тому я дуже-дуже вдячна долі, що я знаю таку людину, як ви. І нам лишається побажати вам тільки міцного здоров'я і многие благі літа. Наші дорогі. А я тепер запевняю тебе і всіх вас, шановні, оце, був би концерт в мою честь, це інше, були б мої танці, це інше, оце, от тут я себе почуваю, як пацан. Так, я вперше, отак от відверто, то було все на сцені, то не те, відверто, по-перше, не так просто, в свою адресу слухати багато добрих слів. Я сам не такий багатослівний, щоб відверто комусь щось казати. Саме хороша моя оцінка – це, може бути, хороша. Не багато. Розумієте? Не просто вислухати. І оця атмосфера, яка тут існує, ніяка сценічна площадка цього не зробить. І оці два поверхи, і ці лестниці. Це зовсім інша ситуація. Зовсім інша ситуація. Я безперечно, я вам всім бажаю дожити принаймні на перших порах до мого віку тут. Тільки Ваня Красовський досі на два місці старше, чим тебе. А так, що отак от ви себе в цій ролі стоячи почувствуєте. Розумієте, я не сентиментальна людина, але я розчувствую, я розчувствую. Це дійсно так. Скільки тут багато якихось. По-перше, я. Перші слова, що помилилися, я їх половини не чув, я десь літав. Потім, коли почалось так чути простіше, і ось і то, це ж, це тут хороша картинка, сценка, і така проста, бачите, і розмова, от вони розмовляють зовсім по-іншому, отут. От зараз вийде на сцену, вона буде кричати, як ми завжди. А, емоції, а тут спокійне, зовсім інша людина.
Розумієте, отак і все. Вроді би всі ці люди, я вас знаю вже, хвалить Бога, багато років, але ви сьогодні якісь інші. От що таке оця атмосфера. Так що, хто буде, дай Бог дожити вам і святкувати, коли учасники юбілеї, отут починають. Далі то інша справа. Так що, ну, мені нічого не залишається, як подякувати всім. Діти, не дивуйтесь, що може це сьогодні не модно. Модно. І не слухайте оцих і не гоніться за цим часом, який мене. Він мене, ми всі ці ломки, ми вже проживали. Воно все він. А оце залишиться на все життя. Це нормально. В рамках нашого навчального закладу це от ми такі повинні бути. І оце таке ми повинні нести туди. Я, ось що я сам собі кажу, слушай, тоді я немножко теж молодець. Ой, і так все, знаєш, які-то мої мислі здесь сьогодні остаються. Безперечно, я кажу чергу. Дякую, Ліна Константинівна, тоді я знаю, що від імені хореографії ти організатор, хоча у нас такого не буває, у нас всі працюють, але хтось перший повинен бути. Так, будемо м'яко, лірично, так будемо казати, де давньо грецько-римсько класично, ну це треба мати якусь жіночу статі, це мужичку. Ти трошки не посильно. А оця вся частина, це дуже таке пристойно. Нічого не можу сказати. Іду налью я стакан.